Починаємо наш сьогоднішній розбір з термінового, я б навіть сказав, екстреного повідомлення. Зараз кінець грудня 2025 року. І якщо хтось досі клепав надію пригнати авто з-за кордону, щоб встигнути до підвищення податків з 1 січня, забудьте, вже запізно. Логістично це просто неможливо. Це вікно можливостей зачинилося. І це, знаєте, миттєво створило абсолютно нову ситуацію, можливо, ще більш напружену. Справжня гонка тепер розгортається не на кордоні, а тут, всередині України. Продавці, які мають машини в наявності на майданчиках, вони ж чудово розуміють, що за лічені дні їхній актив стане дорожчим. Тобто вони просто чекають? Саме так. Вони не поспішають, вони просто чекають 1 січня, щоб спокійно, знаєте, додати до цінників ту саму 1000–1500 тисячі доларів. Отже, наша сьогоднішня місія не просто розібрати один автомобіль. Ми аналізуємо, можливо, останній реальний шанс. Буквально говоримо про ці вихідні. Наші джерела, а це і продавці, і аналітики ринку, вони в один голос кажуть. Саме зараз ще можна знайти авто за старою ціною. А вже з наступного тижня... А вже наступного тижня ті самі машини у Києві чи Львові подорожчають. І в центрі нашої уваги неймовірно популярний в Україні Nissan Leaf. Але ключовий момент тут не лише в ціні, хоча вона, звісно, критично важлива. В умовах зими 2025-го з нашими постійними відключеннями світла цей автомобіль раптом отримав нову, майже життєво важливу функцію. Функцію, про яку його творці в Японії, мабуть, навіть не здогадувалися. І ось тут давайте глибимось, бо це, по-моєму, змінює абсолютно все. Nissan Leaf перестав бути просто найдоступнішим електрокаром на ринку. Він став стратегічним активом для родини. По суті, це величезний павербанк на колесах, здатний живити оселю. І це кардинально змінює підхід до його оцінки. Саме так. Це вже не просто транспорт, а елемент енергетичної незалежності. І коли ми говоримо про ціну, то порівнювати треба не з іншими авто, а, скажімо, з вартістю потужного генератора та системи його підключення. І тут Leaf раптом починає виглядати надзвичайно привабливо. Гаразд, забудьмо на хвилину, що це машина. Уявимо, зима – відключення світла. Leaf стоїть у дворі. Як він перетворюється на джерело енергії для дому? Бо звучить це як щось дуже складне. І так і ні. Є два шляхи. Перший – офіційний, красивий, такий, знаєте, інженерний. Це технологія V2H – Vehicle to Home. Її підтримує порт швидкої зарядки CHAdeMO. Це коли авто прямо в енергосистему будинку вмикається. Точно? Але це потребує дорогого обладнання, спеціальних інверторів. В Україні це, радше екзотика. Тобто не наш варіант, якщо говоримо про масове рішення. Абсолютно. Тому з'явився другий шлях, який вже став по-справжньому народним. До звичайного 12-вольтового акумулятора, що стоїть під капотом, як у будь-якої машини, підключається звичайний інвертор на 220 вольт. Такий можна купити в будь-якому автомагазині. І все, у вас є розетка. Зачекайте, я не зовсім розумію. Ми підключаємо інвертор до цього маленького акумулятора під капотом. Я такий акумулятор забутою лампочкою в салоні за ніч садив, а тут цілий будинок живити. Він же сяде за 15 хвилин, якщо увімкнути холодильник. Як це взагалі можливо? А ось тут і є, власне, магія Nissan Leaf. У цьому вся суть. Інженери передбачили спеціальний DC-DC-перетворювач. Його завдання – постійно підтримувати заряд цього маленького 12-вольтового акумулятора. Він бере енергію від основної величезної тягової батареї. Ага. Уявіть, що маленький акумулятор – це чашка, а велика батарея – це бочка на 400 літрів. Як тільки з чашки трохи відпили, система автоматично доливає з бочки. Тому поки в бочці є енергія, чашка завжди буде повною, і інвертор працюватиме годинами, а то й днями. Тобто, по суті, ми використовуємо маленький акумулятор лише як такий собі перехідник до гігантської батареї. Тепер зрозуміло. І наскільки вистачить цієї бочки? Власники на форумах діляться справді вражаючими цифрами. Повного заряду батареї на 24 кВт-години – це найпопулярніші моделі першого покоління – вистачає, щоб живити середню квартиру чи невеликий будинок протягом 3, а іноді 5 днів. 5 днів. Мова йде про базові потреби – світло, холодильник, роутер, зарядка гаджетів і, що найважливіше, живлення циркуляційного насоса газового котла. Це неймовірно. В мене знайомий минулої зими саме на Leaf пережив 3-денний блекаут. Розповідав, що сусіди з генераторами бігали з каністрами, шукали бензин, а він просто ввечері вмикав фільм. І єдиною проблемою було не забути поставити машину на зарядку, коли нарешті давали світло.
Точно. І це ідеальна ілюстрація зміни парадигми. Автомобіль перестає бути пасивом, який просто стоїть, а стає активним елементом домашньої інфраструктури. Звучить як ідеальне рішення, особливо за ці гроші. Але ж ми розуміємо, безкоштовний сир буває лише в мишоловці. І тут ми підходимо до холодного душу реальності. Перший і найболючіший нюанс – зима. Я читав форуми власників, вони просто кричать про це. Ось цитата. «Якщо температура нижче нуля, беріть паспортний пробіг і діліть його навпіл». Це катастрофа для електромобіля. Так, це робить його майже іграшкою. І це ключова проблема Leaf. Її треба чітко усвідомлювати. Причина в тому, що Nissan, намагаючись зробити перший масовий і доступний електрокар, зекономив. Зекономив на найважливішому – системі терморегуляції батареї. У Leaf немає ані рідинного охолодження, ані підігріву. Батарея просто обдувається повітрям. Тобто взимку вся енергія на обігрів салону береться прямо з основної батареї? Саме так. І пічка – це дуже-дуже ненажерливий споживач. Тобто ти вибираєш. Або ти їдеш далі, або ти їдеш у теплі. Абсолютно вірно. Досвідчені власники кажуть, що при температурі мінус 10 градусів Цельсія увімкнена пічка може з'їсти до 50% запасу ходу, тому реальний пробіг зі свіжою батареєю може впасти з 130-150 кілометрів до, скажімо, 70-80. Це перетворює Leaf на суто міське авто. Жодних спонтанних поїздок за місто. Жодних. Кожен маршрут треба планувати, особливо взимку. Добре, з пробігом зрозуміло. Але ж холод впливає і на саму батарею. Всі говорять про якісь палки і SOH. Це якась своя система вимірювання здоров'я. Так, і це найважливіший параметр при покупці вживаного Leaf. SOH або State of Health – це показник здоров'я батареї, її залишкова ємність. На панелі приладів він відображається у вигляді 12 поділок, які в народі прозвали палками. Чим більше палок, тим краще. Так, нова машина має 12. Коли зникає перша, це означає, що SOH впав нижче 85%. Якщо на панелі ви бачите 8-9 поділок, це вже критичний знос. Реальний пробіг буде мізерним. Здається, все просто. Подивився на панель, порахував палки і все зрозуміло. На жаль, ні. І ось тут криється головна пастка. У джерелах, особливо в посібниках для покупців, червоною лінією проходить попередження. Продавці давно навчилися програмно скручувати ці показники. Вони можуть скинути помилки, і на панелі знову чарівним чином з'являться 11 або навіть 12 палок. Тобто без спеціального обладнання на ринок можна навіть не виходити. Це як іти до лікаря, але заборонити йому робити аналізи. Просто подивитись і сказати «ну, виглядає здоровим». Єдиний надійний спосіб – це діагностика через OBD-сканер і спеціалізований додаток LeafSpy Pro. Чув про нього. Лише він показує реальний SOH у відсотках, напругу на кожній із 96 комірок, кількість зарядів. Купувати Leaf десь такої перевірки – це гра в лотерею з дуже високими ставками. А що влітку? Здавалося б, проблема холоду зникає. Але та сама відсутність охолодження, мабуть, створює зеркальну проблему у спеку. Абсолютно вірно. Ця проблема навіть має свою назву – Rapid Gate. Вона проявляється при частинних швидких зарядках через порт CHDMI, особливо коли на вулиці плюс 30 градусів. Батарея без охолодження швидко перегрівається, електроніка обмежує швидкість зарядки, але сам факт перегріву значно прискорює деградацію, просто вбиває ресурс. Тобто з батареєю треба бути справжнім детективом. Добре, припустимо, ми знайшли машину з живою батареєю. На цьому наші клопоти закінчуються? Чи це лише початок? Це лише початок квесту. Існує цілий чек-лист специфічних болячок. І перша, найпарадоксальніша, це той самий мертвий 12-вольтовий акумулятор. Якщо цей маленький акумулятор під капотом сів, наприклад, від довгого простою, машина просто не заведеться. Навіть при 100% заряду великої батареї. Навіть при 100%. Вона перетвориться на нерухому цеглу. Це ж неймовірний парадокс. В тебе 24 кВт-години енергії, а ти стоїш посеред дороги, бо сів акумулятор розміром з буханку хліба. Саме так. І власники пишуть, що це найпоширеніша причина виклику евакуатора для Leaf. Другий пункт – редуктор. Багато власників забувають міняти в ньому мастило кожні 30-40 тисяч кілометрів. І що тоді?
З'являється характерне виття або гул під час руху. Це вірна ознака зносу підшипників. Ремонт може бути недешевим. А щось суто наше, зимове, окрім пробігу? Звісно, розташування зарядних портів. Вони в носі автомобіля під лючком. Взимку механізм замка цього лючка – це суцільний біль, сніг, лід, волога. І він просто замерзає, і ти не можеш його відкрити. Яка іронія! В тебе супертехнологічний павербанк, але ти не можеш ним скористатися, бо треба бігти додому за феном. Важливий момент пов'язаний із зимою система опалення. Вони бувають різні. У ранніх моделах і в найбідніших комплектаціях стоїть звичайний електричний тен PTC Heater. Він дуже ефективно гріє, але споживає шалену кількість енергії. А яка альтернатива? Альтернатива – це тепловий насос – хіт-памп. Він встановлювався на багатшій комплектації SV та SL з 2013 року. Він споживає в 3-4 рази менше енергії, а це, в свою чергу, дає реальні додаткові 15-20 кілометрів пробігу взимку. Для лів це величезна різниця. Це може бути різниця між доїхати додому і шукати евакуатор. Отже, підсумуємо. Nissan Leaf – це автомобіль суцільних компромісів. Він не для далеких подорожей. Він вимагає ретельної діагностики. І він має цілий букет слабких місць, про які треба знати. Все так. Але в українських реаліях кінця 2025 року його цінність визначається зовсім іншими критеріями. Це не про економію на пальному і навіть не про екологію. Це унікальна можливість за $6750 отримати не просто авто, а й резервне джерело живлення для дому. Тобто це вартість хорошого генератора, але тут ми отримуємо ще й автомобіль? Абсолютно. І саме ця ціна от-от зникне з 1 січня, що й повертає нас до нашої розмови про терміновість. По суті, це ідеальний другий автомобіль для родини, для щоденних поїздок містом і водночас страховка на випадок блекаутів. І якщо така покупка була в планах, то діяти потрібно не просто швидко, а негайно. Джерела прямо кажуть, робіть це на цих вихідних, поки продавці ще не встигли оновити цільники. Це дивовижно, знаєте, як обставини та кризи повністю змінюють наше сприйняття технології. Саме так. Автомобіль, створений для екологічних поїздок сонячною Каліфорнією, раптом стає в Україні мало не інструментом для виживання взимку. І це піднімає цікаве, навіть філософське питання. Можливо, справжня інновація – це не сама технологія, а наша людська здатність адаптуватися, наша здатність знаходити для існуючих речей абсолютно непередбачуване, але в конкретний момент часу життєво необхідне застосування. Історія з Nissan Leaf в Україні яскравий тому приклад.